Декілька книжок і два десятка листівок, які написали діти для військовослужбовців, принесла до наукової бібліотеки Ірина Сказків. Вона – головна спеціалістка обласного відділу Міністерства у справах ветеранів. Жінка розповідає, частину листівок написали діти ветеранів російсько-української війни, іншу – діти з регіонів, де тривають бойові дії. Підтримка для наших воїнів і на передовій, і для поранених дуже важлива, особливо, коли це щирі слова дитячі. Навіть якщо воїн візьме в руки малюночок і прочитає декілька слів і усміхнеться, це вже лікувально-терапевтичний ефект. Книжки передаватимуть у кожен медичний заклад області, де лікуються бійці, розповів один з ініціаторів акції – психотерапевт Олег Гуковський. За його словами, у кожній лікарні планують зробити літературний куток. Найголовніше, мабуть, що нам важливо врятувати – це, окрім життів, звичайно, і здоров'я, це є культура, ідентичність, і над цим треба працювати постійно. Якщо ця система добре спрацює і зможемо, скажімо, цей рух буде такий помітний і ефективний, то я думаю, цим досвідом ми можемо спокійно ділитися з іншими регіонами. Я думаю, що подібні акції існують, просто ми не все знаємо. І тоді буде можливість, звичайно, добре передавати нашим хлопцям, які воюють на Сході, тобто, щоб вони формували такі свої власні маленькі бібліотечки і несли знання на Схід, Південь, Північ. Книжки у медичні заклади області передаватимуть по мірі їх поступлення в бібліотеку, розповіла завідувачка відділу міського абонементу книгозбірні Віра Горошок. За її словами, акція безстрокова. На сьогодні ми маємо більше 70 книжок. Причому це не тільки художня література, це є різногалузева література, зокрема книжки по психології, книжки духовної, такої релігійної тематики, тобто різні притчі, така мотиваційна література. От, я думаю, це все те, що стане у потребі цим пораненим військовим чи тим, які на реабілітації. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.